Наручні GPS-навігатори, газоаналізатори повітря, дихальні системи, різноманітні захисні костюми та багато іншого на суму більш ніж 29 мільйонів гривень отримала морська охорона Держприкордонслужби від уряду США. Наші партнери кажуть, що така допомога – це не тільки підвищення можливостей прикордонників, але й відбудова колишніх можливостей, втрачених після анексії Криму. So EXPIS will be upgrading maritime border guards, rapid response unit facilities in Mariupol and Berdansk. Як вам відомо, програма EXPIS продовжуватиме розбудовувати інфраструктуру для морської охорони, власне, підрозділів швидкого реагування в містах Маріуполь і Бердянськ. Частину переданок у прикордонники вже встигли перевірити на практиці. Наприклад, спеціальні підрозділи, які першими оглядають підозрілі судна, вже використовують наручні GPS-навігатори та газоаналізатори. Їхні переваги дуже відчутні, кажуть бійці морського спецназу. Газоаналізатори в нас були до цього, але вони були більш старого зразку. Вони займали більше місця. І коли команда висаджувалась на борт, то це був один комплект на цілу групу. Зараз кожен оглядач має свій особистий. Однією з корисних новинок стали спеціальні бронежилети з так званою позитивною плавучістю. Вона досягається за рахунок композитних матеріалів бронезахисту та надувних подушок. В нього дві пластини, які також мають позитивну плавучість, виконані з легких композитних матеріалів. Бронежилет є бронежилетом 5-го класу захисту і витримує попадання автоматної пулі. На бронежилеті можна розгорнути надувні подушки та, перебуваючи в воді, самостійно підкачувати. Також прикордонники отримали захисні гідрокостюми. Їх можуть використовувати екіпажі аварійних кораблів. Костюми дозволяють перебувати у воді до 15 хвилин за мінусових температур. Екіпажі морської охорони вже почали їх отримувати.